Миколаєві, на жаль, зараз у зв'язку з військовими діями відсутнє водопостачання в усьому місті. Звичайно, медичний заклад дуже потребує, так як ми маємо дуже велику кількість хворих, і у нас знаходиться на гемодіалізі хворі близько 100 осіб, ось які постійно все залежить від води. Налагодили, значить, підвоз як технічної води, так і питьової води. Ось ми пробили дві скважини, зараз встановлюємо насоси, і після насосів дані очисні споруди будуть якби очищувати воду, яка буде придатна для пиття. Дмитро Васильович, ми бачимо, що зараз одне з найскладніших питань для Миколаєва є вода. На жаль, так. Ми прийняли рішення, що це вже друга партія систем хімводоочистки, які ми привозимо до Миколаєва. Першу партію ми забезпечили військових. На сьогоднішній день ми вважаємо, що наша допомога має бути спрямована на лікарні. Я переконаний, що ми їх передаємо в надійні руки. І решта ми передаємо в водоканал для того, щоб робити для мешканців Миколаєва, там, де є у нас технічна вода скважин, які ми теж долучилися, що набурили, на сьогоднішній день, щоб очистити, щоб мешканці Миколаєва мали можливість доступу до чистої, якісної питної води. На сьогоднішній день це символ солідарності. Оце ми встановлюємо це обладнання прямо біля скважини. Да, там, да, де да. У вас є технічна вода, ви йдете без фільтра, а там, де є вода питна, вона перейде з питною водою. Це 4 кубометри на годину, і це 100% вистачає на це всі... Для нас, для нашої системи потреби, да, і це тільки одна сторона. Щиро сердечно дякуємо. Взагалі, за рахунок чого тримаєтесь? От особисто ви і взагалі от персонал? За віру в перемогу. За що? За нашу землю. Ми на своїй землі і ми обов'язково переможемо.